Ми привезли композиції з наших останніх двох альбомів. Це 2018 року та 2019. Для нас вони всі особливі. А для чого ми сюди приїхали? Ну, по-перше, це дуже цікава така можливість познайомитися з іншими людьми, познайомитися з людьми, з музикальної індустрії, тому що це найкрупніший європейський шоукейс-фестиваль. Як все почалось? Можливо, як самий початок, коли ми з Максимом зустрічалися у квартирі моєго дідуся і бабусі, і він брав електрогітару, я брав віолончелі, ми такі робили сети free improvisation для бабусі і дідуся та для сусідів. Ну, вони це я не знаю, чи вони дуже хотіли цього, але вони були такими слухачами. А потім все це якось дуже повільно, якось це перенароджувалось у дзьоб. І потім якось, коли Максим повернувся з Києва, ми створили дзьоб, ми запросили наших друзів з консерваторії, і дзьоб почався. По назві гурту все дуже просто. До мене Льоха просто звернувся з цим питанням, навіть не питанням, а вже ствердження, скажімо так. Тобто він запитав мене, ну і мені сподобалося насправді, тобто це була класна концепція відразу. Усі пісні наші про кохання. На даний момент це все ж таки академічна електронна музика. Thank you so much, and before we play our last composition,